Вітаю вас, друзі! Сьогодні в черговому випуску програми «Sport Ukrainian International» ми поговоримо про бокс, баскетбол, художню гімнастику і навіть фігурне катання. Отже, наша різнобарвна спортивна мандрівка починається. Розпочинаємо з приємних новин із Польщі, де проходить молодіжний чемпіонат світу з боксу. Ми вже повідомляли, що в складі української збірної у ваговій категорії 64 кілограми виступає вихованець Кропивницької «Здюшор-2», учень Вадима Саласенка Базарбой Матякубов. І старт на світовій першості для бронзового призера молодіжного чемпіонату Європи 2020 року вийшов напрочуд вдалим. Цей турнір зібрав 487 атлетів із 66 країн світу. Збірна України представлена 19 боксерами. Наш земляк Базарбой Матякубов у першому бою зустрівся зі швейцарцем Каломом Кейном Меттюзом. Підопічний Вадима Саласенко активно і рішуче розпочав бій, завдаючи супернику серію за серію потужних ударів. Вже в першому раунді рефері в ринзі двічі відрахувала нокдаун швейцарцю. По закінченню стартової 3 хвилинки усі 5 арбітрів віддали перевагу нашому землякові. Але до остаточного підрахунку балів справа не дійшла. У другому раунді українець рішуче пішов в атаку в намаганні достроково завершити поєдинок. І це кропивничанину вдалося. Базарбой ще двічі відправив конкурента в нокдаун, і бій було зупинено за явної переваги українського боксера. Другий бій учень Вадима Саласенка проводив проти болгарина Красиміра Джурова. Більш потужний суперник у першому раунді більше працював другим номером, але судді вирішили, що Джуров влучав частіше. Всі 5 арбітрів віддали перевагу болгарину. Але це тільки роззадорило українця. У другому раунді Матякубов домінував, частіше влучав, а суперник не завжди встигав захищатися і часто притримував конкурента. За це рефері в ринзі навіть зняв із Джурова 1 бал. Після завершення боротьби у другій 3 хвилинці, за рахунок попередження суперника, попереду за суддівськими балами вже був кропивничанин. Ну а в третьому раунді Базарбой Матякубов продовжував нарощувати свою перевагу і повністю домінував у ринзі. Цього разу відправити конкурента в нокдаун і достроково перемогти не вдалося. Але сумнівів у тому, що українець був сильнішим, у арбітрів не було. Вихованець Кропивницького «Здюшор-2» виграв другий поєдинок і пробився до чвертьфіналу, де зустрічався з чехом Еріком Сухі. Нагадаємо, що в минулому році саме чеський боксер здолав нашого земляка в півфіналі молодіжного чемпіонату Європи. Із перших секунд чвертьфінального поєдинку чемпіонату світу українець пішов у наступ і пробивав захист суперника, який намагався діяти другим номером. Але влучних ударів у вихованця Кропивницького «Здюшор-2» було значно більше. Отже, четверо з 5 суддів віддали перевагу українському боксеру, а один побачив перевагу Сухі. В другій 3 хвилинці характер протиборства не змінився. Базарбой Матякубов атакував, пресингував і піджимав конкурента. Чех не мав можливості використати свою довжину рук та більш потужні фізичні дані. Після другого раунду усі бокові судді визнали перевагу кропивничанина. Ну а в третьому раунді наш земляк діяв на куражі, а суперник пропускав один удар за іншим. Сумнівів в перемозі саме українського боксера не було ні в кого, хто спостерігав за цим поєдинком. Судді одноголосно віддали перевагу хлопцю з Кропивницького. Отже, Базарбой Матякубов узяв надупевнений реванш у Еріка Сухі 5-0 та гарантував собі як мінімум бронзову нагороду. А сьогодні ввечері учень Вадима Саласенка
побореться за путівку до фіналу з суперником із Киргизстану Зантаро Ташиєвим. Ташиєв у конкурентному двобої здолав одного з головних фаворитів молодіжного чемпіонату світу в категорії 64 кілограми росіянина Михайла Занулабідова. Про те, як завершився цей чемпіонат світу для Бозорбоя Матякубова, ми розкажемо вже в наступному випуску нашої програми. Ну а далі про гарний приклад для всіх юних талантів, які мріють займатися спортивною журналістикою. Попри всі проблеми та складнощі сьогодення, у нас є талановита молодь, здатна підхопити естафету в досвідчених спортивних журналістів. При цьому наші молоді колеги вже голосно заявили про себе не тільки в Україні, але й на міжнародному рівні. Сьогодні хотілося б вас познайомити із українським лауреатом конкурсу Міжнародної асоціації спортивних журналістів в номінації «Бродкастинг. Молоді журналісти до 30 років». Тревел-блог нашого героя Мальме «Динамо Київ. Подорож до Швеції за командою» був високо оцінений міжнародним журі. У підсумку наш колега посів четверте місце серед близько 200 претендентів. Саме про участь у конкурсі, підготовку матеріалу, навчання на онлайн-курсах АІПС ми поговорили в Києві з випускником магістратури Київського інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка, претендентом на звання найкращий молодий журналіст 2020 року за версією Асоціації спортивних журналістів України Владиславом Дунаєнком. Просто нереальна атмосфера. Наконец-то прилетели уже в Копенгаген. Ух, было очень близко. Сидим на границе, ждем, пока пробьют наши данные. Такого еще не видел ни на одном стадионе. Все свободно, легавайся. В следующий раз не забудешь паспорт с собой взять. Не надо забивать свой гол! Самый символ Евро-2012. Выдвигаемся, значит, изучать Копенгаген. Дошли до самой главной площади Мальме. Мені трохи повезло, дякуючи нашому президенту Асоціації спортивних журналістів Олександру Віталійовичу Главинському. Він ще навесні минулого року запропонував мені взяти участь у курсах від Всесвітньої організації спортивних журналістів щодо того, як спорт розвивається у період пандемії. І після цього нам усім учасникам цих курсів запропонували відправити свої роботи на саме цей конкурс, який називається «Sport Media Awards» від АІПС. У мене було записано декілька відео у таких невеличких тревел-влогів, як я подорожував на матчі за кордон, на матчі Київського Динамо, на матчі української збірної. Я вирішив трохи спробувати і відправив одне з таких відео номінації «Бродкастинг», але це номінація спеціально для молодих журналістів до 30 років. І от так трапилося, що місяць тому спочатку оприлюднили лонг-листи. У моїй номінації туди потрапило 24 людини, я потрапив до них, а пізніше опублікували вже шорт-листи, до яких було там 14 номінантів. Для мене було, якщо щиро казати, це трохи сюрпризом, тому що я вже не сподівався туди потрапити, але попереду ще декілька етапів голосування, і от буквально на днях АІПС оголосила, що переможців і нагородження в онлайн-режимі якраз пройде вже 22 березня, і цього року це буде відбуватися в онлайн-режимі, якраз через ці обмеження карантинні, тому що минулого року це відбувалося в Будапешті, а цього разу от вирішили зробити таким чином. –
На ці курси було запрошено багато всесвітніх спікерів. Це були і люди, які відповідають за роботу ЗМІ у таких світових організаціях, як FIFA або МОК. Також були олімпійські чемпіони, були журналісти-розслідувачі. Також до нас запрошували діючих спортсменів з NBA. І кожного заняття спочатку був панельна дискусія з спікером, який підготував якусь тему, а після цього там півгодинка було, у нас були ментори закріплені за нами. Це люди, які вже працюють там більше 30-40 років в спортивній журналістиці, пишуть для італійської газети Della Sport, для британських BBC, Guardian. І вони розповідали нам, проводили такі заняття з журналістики, розповідали, як правильно брати інтерв'ю, як будувати бесіду, яких принципів потрібно дотримуватися. І також давали нам домашнє завдання, за які потім виставлялися оцінки. І на підставі цих оцінок у сертифікаті писалися там з відзнакою, ти закінчив чи ні. І ти як закінчив? Я закінчив з відзнакою. Я дуже ретельно до цього поставився. Я не міг підвести Олександра Віталійовича. Всі курси проходили англійською мовою. Там було присутні більше 100 людей з більш ніж 60 країн світу, з усіх континентів. Були і американці, і африканці, і були слухачі з Китаю та Японії. Єдиний представляв Україну? На перших заняттях був єдиний з України, а пізніше підтягнулося ще декілька українців. Це Мирослава Ліховіт, яка зараз вона живе в Бельгії, та наш український колега, який зараз живе в Києві, до цього Львові, Лі Рені, він, якщо не помиляюся, канадієць. Так, але зараз він перебуває в Україні, він також пізніше до цих курсів доєднався. Мені дуже сподобалась дискусія з Даніло Галінарі, це італійський баскетболіст, який зараз грає в NBA. І один з менторів, який його запросив, нам розповідав, як він тільки потрапив в NBA. Він тоді грав в нью-йоркській команді, і якраз цей ментор працював тоді в Нью-Йорку. Нью-Йорк Нікс. Так, і він розповідав, як йому довелося зіткнутися з цим хейтом, який дуже розповсюджений в американському спорті, коли там за гарну гру тебе можуть підняти до небес, а там за погану затовкти. І як там журналісти можуть заходити навіть до роздягалень, аби взяти інтерв'ю прямо після матчу. От він розповідав встановлення, як вони відновлюються під час такої карантинної паузи, як готуються до баблів. І також мені дуже був цікавий Ганс Гультман, це голова медіа FIFA. Він розповідав, як влаштовані їх департаменти FIFA, яким чином вони співпрацюють. І було дуже дивно, що там їх насправді дуже невелика кількість людей працює в цьому департаменті, і він на прикладі розповідав, як вони влаштовували чемпіонат світу останній, який проходив в Росії. А хто ще з, ти казав, олімпійські чемпіони були, хто це? Так, був Гебресіласі, він зараз у своїй країні в Африці там займає одну з урядових якихось посад. Так, він розповідав, що його мотивувало там займатися бігом, через які склади що він прийшов, тому що ми знаємо, що африканські країни, більшість з них не надто розвинені, на жаль, і вони стикаються з проблемами, з якими рядові жителі більшості європейських країн ніколи в житті не стикалися. Перше, про що ми говорили, це однозначно те, що в спорті буде перший час набагато менше грошей, буде важче реалізовувати якісь партнерські, спонсорські заходи, те, що вже не буде таких там великих трансферів в футболі. І щодо глядачів, що скоріш за все, хоч ми бачимо, що там в деяких лігах вже повертаються глядачі на трибуни, але що пройде ще мінімум декілька років до того, як все відновиться, і у більшості там випадків прийдеться починати не те, щоб спочатку, але там знову підтверджувати, виходити на той рівень, який був до пандемії, що це створить певні складнощі. Мені
мені цікаво насамперед розвиватися у всіх напрямках, як і в писемній журналістиці. Думаю, що для журналіста це дуже важливо насамперед вміти писати. Також мені цікаво працювати на камеру, такі власне, як відеоблоги. І думаю, що зараз, може, поки пандемія, то потрібно трохи попрацювати на місці, десь осісти на більш стабільний, якесь місце, поки у нас закриті кордони, і назбирати ідеї, проаналізувати ще раз свої помилки, підготуватися до того моменту, коли знову можна буде подорожувати, їздити на матчі, щоб тоді вже зробити ще більш якісніший продукт, ніж був до цього. Я висвітлюю у відео цьому блозі, висвітлюю тільки футбольні події, але у власному блозі, де я пишу на вебсайті, там я пишу і про хокей, і про бойові види мистецтва. Я записую інтерв'ю там з нашою чемпіонкою Дар'єю Білодід, так як я сам займався дзюдо, я розумію весь цей спорт з середини, так? Записую з легкоатлетками, з Юлією Левченко. Зараз там готуюся до інтерв'ю з нашою каратисткою Анжелікою Терлюгою. Тобто в плані різноманіття спорту я не обмежую себе, те, що цікаве. Можливо, задумаюсь про якийсь цикл інтерв'ю перед Олімпійськими іграми, якраз там з гімнастами, знову ж таки легкоатлетами, зі Станіславом Груною, каратистом, тому що цього року, якщо відбудуться Олімпійські ігри, карате буде представлено вперше на них, і у нас є представники, і більш того, вони є реальними претендентами на медалі. А щодо відвідування Олімпійських ігор, у мене були думки, але зараз, так як я фрілансер і, по суті, ні від кого не залежу, це зробити трохи складніше. Можливо, у майбутньому, коли я ще трохи більше досвіду здобуду, тоді можна буде задуматися над тим, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Баскетбольний клуб «Золотой век» зіграв чвертьфінальні та півфінальні матчі чемпіонату України в першій лізі. Чи вдалося хлопцям Андрія Бабенка підтвердити статус фаворитів у цих протиборствах і здобути путівку до фіналу, дізнаєтеся з нашого репортажу. Золотому віку вистачило двох поєдинків для того, аби здолати супротив у чвертьфінальній серії суперників із другої команди «Київбаскет». У першій грі, яка відбувалася у столиці України, стартова 10-хвилинка була рівною лише в кінцівці. Наші хлопці трохи відірвалися в рахунку – 16-14. Вирішальною стала друга чверть, у якій хлопці Андрія Бабенка розгромили киян 17-4. І лише в четвертому періоді господарям удалося повернутися у гру і наблизитися до золотих на відстань 9 очок – 43-52. Але клас і досвід кропивничан дозволив повернути собі ініціативу і здобути перемогу 63-51. У Кропивницькому господарі домінували з перших хвилин, а суперники намагалися наздогнати конкурентів. Киянам навіть у третій чверті вдалося скоротити відставання з 16 до 9 очок. Та господарі не захотіли доводити справу до третього матчу. Золоті за рахунок класної гри своїх лідерів повернули собі ініціативу і швидко відірвалися на 20 пунктів. Не зіпсували картини і резервісти, яких Андрій Бабенко випустив на майданчик у четвертій чверті. Фінальна сирена зафіксувала другу перемогу золотого віка 81-66, яка вивела нашу команду до півфіналу. Ось як прокоментував підсумок боротьби з баскетбольним клубом «Київбаскет-2» наставник кропивничан Андрій Бабенко. Ігри вийшли плюс-мінус однакові, десь невеличкою перевагою нашої команди, що вони знали приблизно, що ми будемо грати, що ми знали, тобто команди готувалися, було видно, що команди готувалися до ігор, але все-таки за рахунок, напевно, якихось більш кращих індивідуальних дій, командних дій, нам вдалося отримати перемогу. Скажіть, сьогодні так здалося у третій чверті,
що хлопці зарано повірили у перемогу. І ось був такий відрізок, не дуже приємний, коли скоротилося відставання. З чим це пов'язано і за рахунок чого вдалося повернутися? Повернути ініціативу, скажімо. Ну, Київ доволі росла команда, але в третій четверті запропонували нам так називаємий смолбол. Тобто вони почали грати доволі низькою п'ятіркою, дуже швидкий баскетбол, і ми на початку почали не встигати за їхньою грою, тому нам прийшлося змінити трошки склад, щоб трошки зменшити, можливо, зріст, але збільшити швидкість. Ну і за рахунок цього вдалося вирівняти і нав'язати далі свою гру. Скажіть, наскільки вболівальники допомогли, наскільки відчутна ця підтримка, наскільки вам приємно грати в такій гру? Завжди приємно грати, коли на трибунах є люди. Все ж таки ми граємо більше для вболівальників. Та не більше, а взагалі баскетбол – це гра для вболівальників. Граємо для них і намагаємось вигравати для них. Тому чим більше вболівальники, чим активніше зал підтримує, тим більше емоцій і набагато приємніше грати. І саме за палкою підтримки своїх глядачів «Золоті» провели два домашні півфінальні матчі проти Хмельницької політехніки. Але це були різні поєдинки. Кропивничани до першого півфінального двобою мали у своєму пасиві лише одну поразку, а хмельничани – чотири. В перших двох раундах плей-офф «Золоті» виграли по два матчі – хмельничани також не мали проблем із київськими хижаками і запорізьким металургом. До того ж, обидві команди виграли груповий етап, тож сили суперників були приблизно рівними. Зі стартових секунд першої зустрічі гості продемонстрували свій рішучий настрій і дещо приголомшили хлопців Андрія Бабенка своїм пресингом, жорсткими діями і точними китками. Гостям удалося відірватися на 8 очок, і лише ціною надзусиль кропивничани змогли скоротити своє відставання в кінцівці першої чверті до 5 пунктів – 14-19. І вже у стартовій 10-й хвилинці стало помітно, що трійка арбітрів забагато дозволяє хмельничанам і безжально карає господарів. Усі суперечливі епізоди трактувалися на користь гостей. За таких умов, коли проти тебе грають не тільки конкуренти, хлопці Андрія Бабенка часом втрачали впевненість і робили забагато помилок. А ще м'яч декілька разів просто випадав із кільця, коли здавалося, що два очки здобути. Тим не менш, у другому періоді «Золотим» вдалося не тільки не відпустити гостей у відрив, але й виграти другу чверть з перевагою в один пункт – 21-20. Отже, на велику перерву команди пішли за рахунку 35-39 на користь хмельничан. У третій чверті, після двох поспіль дальніх влучань Богдана Сосоя, прекрасних дій у нападі та в захисті Олександра Драбязка і силових проходів Максима Ожегова, господарям за шаленої підтримки вболівальників удалося не тільки наздогнати суперників, але й відірватися на 8 очок – 62-54. Та це не влаштувало арбітрів, які знову взялися за свою справу і зупинили відрив кропивничан технічними неспортивними фалами та декількома дуже дивними свистками. Гості такими подарунками суддів скористалися, адже суперники знову втратили ігровий ритм. Хмельничани за рахунок штрафних і дальніх влучань вийшли вперед перед четвертим періодом – 64-67. У заключній 10-й хвилинці баскетбольні гойдалки продовжувалися. Кропивничани постійно наближалися в рахунку, але у вирішальні моменти часто густо нервували і приймали поспішні рішення. Та й арбітри продовжували підсвистувати на користь політехніки. Коли ж за 13 секунд до фінальної сирени гості забили два штрафних і відірвалися на 4 пункти, здавалося, перемога у них у кишені. Але після тайм-ауту Андрія Бабенка Олександр Драбязка закинув триочковий, а потім наші хлопці перехопили м'яч і здалеку бив Богдан Сосой. Та м'яч по-зрадницьки випав із кошика, а влучне добивання Ожегова було вже після фінальної сирени. Отже, «Золотой вік» поступився з рахунком 85-86. Перша гра десь якесь... Можливо, не на належному рівні налаштування на гру. Перші 5 хвилин просто провал в грі.
Потім, в принципі, рівна гра всю гру. В першій грі був такий відрізок, де ми почали вигравати, але, на великий жаль, не лише команда і гравці вирішують долю поєдинку. Для того, аби продовжити боротьбу за фінальну путівку, хлопцям Андрія Бабенка у другій зустрічі, де номінальними господарями були хмельничани, потрібно було будь-що перемагати. І наша команда зробила суттєві висновки з попередньої невдачі. З перших секунд другого протиборства кропивничани злагоджено та зібрано діяли в захисті і осмислено та результативно в нападі. Якщо у першій грі забиті м'ячі давалися хлопцям Андрія Бабенка з великими труднощами, то цього разу золоті все робили швидко і часто густо непередбачувано для захисту конкурентів. Хмельничани очікували, що основна загроза для їх захисту буде йти від Олександра Драбязка, але на перший план вийшов Антон Мельник. Форвард золотого віка забивав із будь-яких положень і ситуацій, набравши в першій 10 хвилинці 21 очко із 32 команд. Та головне, що за нормального суддівства чомусь у суддівській бригаді відбулася зміна старшого судді, номінальні гості повністю перегравали політехніків під щитами і своїм вправним захистом примушували суперників часто помилятися. Вже після першого періоду кропивничани були попереду з перевагою в 12 очок, 20-32. Надалі підопічні Андрія Бабенка не збавляли обертів і нарощували свою перевагу. І коли відрив від суперників в четвертому періоді сягнув 30 очок, наш наставник повністю змінив склад і надав можливість зіграти резервіст. Політехнікам переважно зусиллями свого лідера Микити Базілєва, який набрав 37 очок, удалося скоротити відставання до 20 пунктів. Але Базілєв програв свою особисту снайперську суперечку Антону Мельнику, який настріляв 40 очок, а його команда поступилася 73-93. Вчора ми перший раз зустрічалися з Хмельницьким, ми до цього його не бачили. То есть так чисто по видео могли разобрать. А и вчера вживую столкнулись с этой командой. Где-то недоработали, провалили первую четверть. Потом уже было тяжело догонять. Ну и, в принципе, в конце могли достать, но немного не хватило. Но заслуженное поражение вчера получили. Сегодня у нас уже отступать было некуда. Нам нужна была только победа. Что мы сегодня и показали. Мы собрались всеми силами и сделали нужный нам результат. Як налаштовувалися на сьогоднішній поєдинок, за рахунок чого вдалося все ж таки прорахувати цих суперників, переграти їх з таким відчутним рахунком? У нас команда опитна, грубо говоря, опитні гравці, і особо настраюватися не потрібно, кожен сам розуміє, в якому положенні і що потрібно робити. Я ж говорю, вчора ми не доработали, сьогодні усунули свої ошибки і зіграли більш командно і динамічно. Скажи, будь ласка, чи реально в Хмельницькому здобути перемогу? Я все ж таки не відкидаю суддівський фактор. Ми вчора всі бачили, що він відіграє доволі суттєву роль. Не, мы едем только за победой, даже несмотря на судей, что мы в сегодняшней игре показали, даже как опять они судили не очень гладко, но когда разница 30 очков, судьи уже никак не помогут. То есть мы едем выносить и выигрывать, и заслуженно выходить в финал. А ось як прокоментували тренери команд підсумок боротьби та налаштування на вирішальний бій. Ну, я думаю, по-перше, то, що ми є трошки молодший склад, і є у нас трошки більше фізичних якостей в плані того, щоб бігти. Вчора ми реалізували це, сьогодні трошки було складніше, але будемо готуватись до домашнього поєдинку. Скажіть, як ви налаштовуєтесь на домашній поєдинок і які складнощі ви бачите у грі, які переваги у Золотого віку ви хочете нейтралізувати? У Золотого віку, я думаю, що не вражаним взглядом видно, що явно ігроки повище, посильніше фізично. Тому є до чого підготуватись. Ми програли підбір, тому вдома будемо намагатись цього не допустити. Казати велике дякую нашим вболівальникам, які два дні просто несамовито підтримували, і це давало дуже великих сил і наснаги. Велике дякую. Що стосується гри, в другій грі виконали не все, на процентів 50, лише те, що домовлялися, але все ж таки хлопці зібралися, налаштувалися більш якісно на гру.
Скажіть, Антон Мельник сказав, що їдемо вигравати, незважаючи на всі фактори, але все ж нема у вас певного остраху їхати в Хмельницький і, по-перше, там червона зона, а по-друге, все ж таки нема остраху через суддівський фактор. Я не можу не про це не питати, вважаючи перший поєдинок те, що ми бачимо. Ви знаєте, ну, боятися в ліс не ходити, вовків, да? Ми їдемо, червона зона нас, ми вже не раз грали в червоній зоні, тому це не є проблемою. Що стосується суддівця, ну що, Бог їм суддя, якщо вони так вирішують. Добре, сьогодні все в порядку, всі здорові, закінчили матч, нема ушкоджень і настрій гарний у хлопців, я так розумію? Настрій бойовий, будемо готуватися. Ну, є там невеличкі, да, удари, пошкодження, але я думаю, що все буде добре. Тепер доля фінальної путівки визначиться 22 квітня у Хмельницькому. І дуже хочеться сподіватися, що це буде чесна боротьба гідних конкурентів без втручання третьої суддівської сили, як це було в першому матчі в Кропивницькому. І знову чарівні грації демонстрували свою майстерність у Кропивницькому. І хоча через карантинні обмеження наші шанувальники художньої гімнастики не мали можливості побачити виступи спортсменок на Всеукраїнській універсіаді та турнірі «Кіровоградська зіронька», але свято чарівності та краси традиційно пройшло на високому рівні. І не розповісти про ці чудові змагання ми просто не мали права. Змагання з художньої гімнастики в рамках 16-ї літньої універсіади України, які проходили у спортивному залі факультету фізичного виховання Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, були етапом відбору до Всесвітньої універсіади, яка має відбутися в китайському місті Чэнду з 8 по 19 серпня 2021 року. У Кропивницькому за нагороди боролися 37 гімнасток із 7 вищих навчальних закладів України. Медалі розігрувалися в особистому та командному заліках. Про складнощі в підготовці до цих змагань та їх особливості нам розповіла головний суддя Всеукраїнської універсіади Ольга Шевченко. Ну, дійсно, було нелегко. Ми завжди прагнемо взяти ці змагання саме сюди, на Кіровоградщину, тому що Кіровоградщина, художня гімнастика на Кіровоградщині – це Центрально-Український державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Дуже приємно відзначити, що саме і збірна команда Кіровоградської області за програмою майстрів спорту – це саме студентки факультету фізичного виховання. Ці змагання дають змогу студенткам проявити себе і показати самі найкращі результати саме серед студентів. Чому? Тому що коли ми їздиш на чемпіонати України, на Кубки України, там змагаються області і склад різний, не тільки студент, а студенткам вчитись, навчатися і показувати результати, тренуватися дуже тяжко. В цих складних умовах, да, дійсно, нам було складно. Складно було готуватися, тому що дистанційне навчання передбачає дуже деякі складнощі саме в тренувальному процесі. Оголошений попередній локдаун теж нам трошки заважав, але ми щиро вдячні ректору Олегу Анатолійовичу Семенюку, який дозволив нам готуватися, і ми готувалися плідно, і результат, як кажуть, показав себе. Хочеться відзначити також, що комітет з фізичного виховання і спорту у Міністерства освіти і науки України теж допоміг нам. Допоміг в чому нам? Він допоміг саме в процесі організації, саме забезпеченні санітарно-епідеміологічної ситуації тут у нас на факультеті фізичного виховання. Дозволив командам взяти участь з інших регіонів, хоча там і красні зони, і дітям було складно тренуватися. Вони шукали місце для тренування, це в спілкуванні з тренерами ми з'ясували. Вони шукали місце для тренування саме ті, хто приїхав до нас з красної зони. Але вони знали, що це змагання для студентів дуже важливе. Попереду Всесвітня універсіада
всесвітня універсіада, яка відбудеться в Китаї. Сподіваємося, що вона відбудеться в таких умовах. Але попереду ще багато стартів, які нам дозволять показати себе. Скажіть, напевно, запрошували більше команд, а 7 було, так? Всього команд 7. А скільки планувалося, скільки взагалі приїжджало до нас до цього? Ну, да, дійсно, прикро, такі умови нам завадили. Приїхати командою завжди гарно і показували результати. Дівчатка саме з Львовського національного університету фізичного виховання і спорту. Дуже прикро, що не в повному складі приїхала команда з Дніпропетровська. Дуже, якби так, вболіваємо за те, що немає у нас Закарпатської. Вони теж повинні були у нас бути. Але теж такі ситуації, Вінницька область теж повинні були бути. Ми чекали на 15 команд. Приїхали 50%, тому що такі умови. Студентки ЦДПУ імені Винниченка здобули золоті нагороди у груповому багатоборстві. У фіналі групових вправ із 5 м'ячами наші дівчата набрали 2 суму балів, а в композиції з 3 обручами та 2 парами булав представниці Кіровоградщини були 3. На вищу сходинку призового п'єдесталу зійшли представниці факультету фізичного виховання ЦДПУ Анастасія Волошина, Вікторія Чалая, Анастасія Почивалова, Анна Нестеренко, Анастасія Гладких и Алина Журба. Выступили, на мое мнение, и на всю команду, мы выступили очень хорошо и достойно представили наш университет на этих соревнованиях. Подготовка была очень тяжелой, потому что с карантином плюс обучение идет дистанционно, и это совмещать с тренировками было очень тяжело. И готовились мы очень довольны, приехало очень много хороших команд, и было интересно с ними соревноваться. Очень переживали то, что, возможно, могут отменить универсиаду. Мы очень плодотворно и долго к ней готовились и очень довольны своими результатами. А на вашу думку, чого все ж таки не вистачило? Чи суперниці були сильніші, щоб все ж таки зійти, виграти командні змагання в загальному заліку? Возможно, какого-то психологического настроя не хватило, уверенности в себе. Ну, мне кажется, что нам помешал немного страх. Ну и плюс команда Киев очень сильная, они всегда были сильными. Все-таки национальный университет. И мы очень рады, что они присутствовали на этих соревнованиях. И было интересно с ними соперничать, потому были что достойные соперники, да. Скажіть, дівчата, мене завжди цікавило, що важче, працювати в команді чи виступати в особистих видах, в особистому залі? Мне кажется, то, что все-таки, наверное, в групповых упражнениях работать сложнее, так как нужно видеть не только на площадке себя, но и всю команду, и те же предметы мы перебрасываем, то есть это зависит от партнера, который тебе будет бросать. Настроить командный дух надо все вместе. Индивидуально ты вышел и чисто сам на себя работаешь, а в групповых упражнениях ты работаешь на команду. В особистому багатоборстві перше та друге місця посіли киянки Анастасія Валентірова та Ольга Шевцова. А кропивничанка Вікторія Чалая здобула бронз. У вправі з обручем наші Вікторія Чалая і Аліна Журба посіли 2 та 3 місця. Також Аліна Журба приміряла бронзові медалі після завершення боротьби у вправах із м'ячем, булавами та стрічкою. У загальнокомандному заліку кропивницькі грації стали 2-ми, поступивши студенткам Київського національного університету фізичного виховання і спорту України. 3-тє місце посіли гімнастки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Головний тренер нашої збірної Ольга Шевченка вважає виступ своїх підопічних вдалим, а результати боротьби за нагороди абсолютно закономірні. Я задоволена тим, що ми верхній п'єдестал у нас був. Ми було нагородження в групових вправах багатоборства, і команда саме в групових вправах, на що я і сподівалася, і розраховувала. Вони посіли 1-е місце в групових вправах. В командному заліку дійсно дівчатка дуже сильні з Національного університету фізичного виховання і спорту. Ті, які посіли 1-е, 2-е місце в багатоборстві, це Валентірова Анастасія Шевцова Ольга, це діти, які були в складі збірної команди України в свій час. Тому на сьогоднішній день перемога знайшла їх. Але у нас ще багато праці, є помилки, є над чим працювати.
У нас попереду чемпіонат України з гімнастики художньої, де буде представлено 25 областей і за програмою кандидатів, і в майстри спорту. Ось 26 квітня потрібно буде їхати в Білу Церкву. Я думаю, що ми ще попрацюємо, виправимо помилки і все буде гаразд. А наступного дня, після завершення універсіади, розпочалися традиційні всеукраїнські змагання «Кіровоградська зірочка». Тут за нагороди боролися 156 грацій різних вікових груп, не тільки з Кропивницького, ще й з Кривого Рогу, Сум, Кам'янського, Черкаси, Павлограда. За підсумками турніру, за програмою першого розряду, чемпіонкою стала вихованка Кропивницької кадрі США-3 Діана Радіонова, яку тренує Людмила Виноградова. Другою стала учениця Єлизавети Горлової зі школи шпагата Адріана Шулешко. А бронза в активі Марини Ващенка із Окадею США «Ніка». За програмою кандидаток у майстри спорту увесь п'єдестал зайняли вихованки Кропивницької Окадею США 3 Дар'я Савенко, Анастасія Скидан і Марія Олечко, яких тренують Анастасія Мельник, Наталія Горбань і Світлана Худякова. А за програмою майстрів спорту срібну та бронзову нагороду в багатоборстві вибороли Вікторія Чалая та Аліна Журба. А найкраще тут виступила учениця Анастасії Мельник із кадрі США-3 Дар'я Кучеренко. Поки найсильніші фігуристи світу виявляли найкращих на особистому та командному чемпіонатах світу, на яких домінували росіяни, Кіровоградщина, мабуть, уперше у своїй історії також приймала представницькі всеукраїнські змагання з фігурного катання. А це для нашої області, погодьтеся, непересічна й унікальна спортивна подія. Детальніше в заключному на сьогодні сюжеті наших олександрійських колег. Майже 200 фігуристів з 26 міст України з'їхались на всеукраїнський чемпіонат «Олександрія Кап», аби вразити всіх своїм найкращим виступом. Вік учасників не обмежений – найменше 5 років, найстарші – 55. І це не лише представниці прекрасної статі. Серед спортсменів майже 30 хлопчиків. Я займаюся фігурним катанням з 4 років. Поступово з кожним заняттям я все покращую свої вміння. Я думаю стати чемпіоном світу. Чемпіонат включає 2 дні змагань. Виступають спортсмени у категоріях відповідно до віку та рівня підготовки. 10-річна харків'янка Анна Ревенкова здобуває перемогу у категорії бронза. Перше місце на змаганнях всеукраїнського рівня – важлива сходинка у кар'єрі юної фігуристки. Дівчинка мріє про професійний спорт і титул чемпіонки. Мені ця перемога далась дуже складно, тому що я к ній довго тренувалася, настраювала себе, і з цього у мене вийшло все, а займаюся вже як майже 5 років. Учасників судді оцінюють за міжнародною комп'ютерною системою. Вражені рівнем підготовки змагань і гостинністю міста досвідчені тренери, а у минулому титуловані спортсмени, які представляли Україну на міжнародному рівні. Ми дуже довольні. Прекрасний город, прекрасна, вообще позитивна атмосфера на катке. Вот, і дуже би хотіла, щоб начало це і було продовження. Ми з великим удовольствием будемо к вам приїжджати. Організатор чемпіонату – Федерація фігурного катання Львівської області. Підтримку в його проведенні на дала Олександрійська міська рада. Навіть дещо нестандартний розмір арени не перешкода у проведенні змагань такого рівня, переконані організатори чемпіонату. Їх основна мета – заохотити фігуристів до ще більших перемог. Він трошки менший по розмірам, за розмірами, як стандартна льодова арена, але в цьому немає жодних яких заборон для проведення. Тобто, якщо чемпіонат Європи або чемпіонат світу, звичайно, там вимоги.
В даному якби, випадку жодних обмежень немає по розмірам льодової арени. Ми нагороджуємо всіх медалями, кубками і подарунками всіх учасників. За навіть учасників, які просто приймають участь, але не посіли призові місця. Чемпіонат проходить з урахуванням карантинних обмежень, тож насолодитися піруетами, спіралями та стрибками фігуристів мали хіба що самі учасники. Спортсмени сподіваються, що змагання стануть традиційними, а наступний турнір «Олександрія Кап» пройде за участі глядачів. Це все, про що ми встигли вам сьогодні розповісти. Попереду нові сподівання, цікаві сюжети та репортажі, які порадують вас і піднімуть настрій. Саме зі сподіваннями на найкраще я з вами прощаюся. І бажаю любити спорт в усіх його проявах, дивитися наступні випуски програми «Спорт Ukrainian International» і бути здоровими. Нехай вам щастить!